дуже важливо вступникам дотримуватись терміну вступної кампанії. Адже у випадку їх недотримання, на жаль, вони можуть навіть не вступити в цьому році до навчального закладу. В 2017 році вступники на перший курс освітнього ступеня бакалавр більшість подають заяви в електронному вигляді. Цей період триває з 12 липня по 26 липня. У той же час ті вступники, які мають право на проходження вступних іспитів у вищому навчальному закладі, це пільгові категорії, а також ті вступники, які проходять творчі конкурси, це лише окремі спеціальності, вони подають заяви лише до 20 липня, тобто дуже такі стислі терміни подачі документів. Період до 26 липня тривають вступні випробування і творчі конкурси в університеті, і вже 1 серпня Єдина державна електронна база має оприлюднити рейтингові списки вступників. Це ключовий день, за яким треба вступникам слідкувати, у тому випадку, якщо ви побачите себе в списку рекомендованих на зарахування за державним замовленням, необхідно з'явитися у вищий навчальний заклад, де ви рекомендовані, і надати оригінали документів. Крайній термін подачі оригіналів документів – це 5 серпня, 12 година. Тобто фактично лише є декілька днів на виконання вимог, які визначені правилами прийому. Після цього вже 7 серпня вищі навчальні заклади оприлюднюють наказ про зарахування, і з цього дня вступники стають повноцінними вже студентами університету. Що стосується вступу до магістратури, терміни теж доволі стислі. Подача документів триває з 12 по 20 липня. Після цього відбувається випробування в університеті, адже вступники до магістратури здають випробування з фаху, випробування з іноземної мови і за потреби, якщо вступають за перехресним вступом, ще проходять додаткову співбесіду. Цей період триває з 25 липня по 4 серпня. Після цього оприлюднюються рейтингові списки вступників. Якщо вступник подавав одночасно декілька заяв, то він має вибрати, на які спеціальності він буде навчатись, і саме туди покласти оригінали документів. Після цього вже відбувається зарахування і оприлюднюється наказ про студентів, які зараховані до університету.